Сполучені Штати планують оголосити нові санкції проти Росії. Це станеться на саміті Великої Сімки. Координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки при Білому домі Джон Кірбі каже, що буде введено цілу низку нових ефективних обмежень і заходів експортного контролю, які будуть націлені на організації та мережі, які допомагають Росії вести війну. У Білому домі очікують, що G7 надійшле жорстке попередження середнім і малим китайським банкам, які допомагають Росії ухилятися від західних санкцій. Джерела у Вашингтоні кажуть, що США готові оголосити про нові значні санкції проти фінансових установ і небанківських організацій, також що є частиною каналів поставок технологій і товарів для російського військово-промислового комплексу. Чи готові інші учасники G7 дотримуватися жорсткої лінії, проголошеної США, поки залишається інтригою, але в найближчі дні сподіваємося дійсно побачити і почути відповідні рішення за підсумками безпосередньо цього саміту. Ну і ще про одну зустріч, про мирний саміт, який незабаром відбудеться у Швейцарії. Так от, кількість учасників цього мирного саміту зменшується. Кількість країн і організацій, які підтвердили свою участь у саміті миру у Швейцарії, знизилася з 93 країн до 78. Про це Радіо Свобода на умовах анонімності повідомило кілька дипломатів країн ЄС, знайомих із перебігом підготовки цього мирного саміту в Швейцарії, але вони начебто не уповноважені давати офіційні коментарі для ЗМІ. Співбесідники не назвали країни, які передумали брати участь, утім, один із дипломатів не виключив, що їхній список може, на жаль, поповнитися. «Моя ціль – мати сімейне фото майже на 80 осіб», – сказав посадовець. А інший же дипломат повідомив про 78 країн, які підтвердили свою участь у саміті, і навпаки висловив оптимізм, зауважуючи, що ще трохи є часу. Додам, до речі, що президент Аргентини Хав'єр Мілей відгукнувся на спеціальне послання, яке йому надіслав наш президент України Володимир Зеленський. Тож він прибуде все-таки на саміт миру. Своє рішення президент Аргентини ухвалив в останню хвилину. Наразі його країна дала зрозуміти, що вона дотримується 2 пунктів формули миру, яка буде представлена у Швейцарії цими вихідними. Ну і вони виступають за радіологічну і ядерну безпеку та відновлення територіальної цілісності України. Крім того, Аргентина також погодилася приєднатися до міжнародної коаліції з повернення українських дітей, викрадених Росією. Ну і вдруге за тиждень невідомі проривають кордон. На Закарпатті 18 осіб втекли до Угорщини. Невідомі перерізали огорожу на кордоні і втекли до сусідньої країни. Подія сталася у районі відділу прикордонної служби Лужанка. Прикордонники ж прибули одразу на місце події для перевірки і знайшли порожню, відчинену та білу автівку. Також вони під час обстеження території знайшли сліди, які вели до кордону з Угорщиною, і проріз у загороджувальному паркані, і сліди на контрольно-слідовій смузі. Попередньо встановлено, що 18 людей із мікроавтобуса незаконно перетнули кордон. Розслідування щодо цього інциденту поки що триває. А я нагадаю, що 9 червня сталася подібна історія. Тоді повідомлялося, що у Закарпатській області вантажний автомобіль ГАЗ-66 також перетнув кордон у бік Угорщини. І місцеві правоохоронці затримали 32 громадян України. Що наразі із цією ситуацією також обставини усі з'ясовуються. Ну і без військово-облікових документів українцям частіше відмовлятимуть в адміністративних послугах. Про це заявив міністр юстиції Денис Малюська в інтерв'ю блогерці Еммі Антонюк. Громадянам, які уникають мобілізації в Україні, можуть відмовити в отриманні паспортів та інших документів, які посвідчують особу. Реєстрації місця проживання, і з цим теж можуть бути проблеми. Оформлення права власності на нерухомість, вступ до навчальних закладів та отримання водійського посвідчення – усе це теж у переліку. При цьому обмеження не стосуватимуться послуг, пов'язаних із дітьми та сім'ями військовозобов'язаних. Це нормальний, правильний, природний процес. Процес цей триває. Я не можу сказати, що ми повсюдно запровадили такий механізм,
Але, на моє переконання, він буде з'являтися все частіше. Все частіше для надання послуг військовозобов'язаним держава буде запитувати військово-обліковий документ. Зокрема, зараз під час перетину кордону це буде. Ну і про цікаві події, які відбуваються за лінією Брюссель-Будапешт, мається на увазі за лінією НАТО-Угорщина, будемо в найближчі хвилини говорити тут у цій студії, в тому числі з нашим першим гостем, обов'язково дочекайтеся. Ну а поки, власне, що сталося? Сталося цікаве. Орбан тепер не блокуватиме рішення НАТО щодо України. Принаймні, це станеться у відповідь на те, що Орбан каже, що він не допомагатиме Україні, не відправлятиме зброю в будь-який спосіб, але і рішення не блокуватиме. Глава уряду Угорщини Орбан повідомив про те, що домовився з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом про те, що його країна більше не блокуватиме рішення в Альянсі щодо Києва, при цьому не братиме участь у підтримці України. Ну і це дійсно довгоочікувана заява, яка пролунала, що цікаво, не з Брюсселя, а саме з Будапешта.